Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не убивайте людей. Сутички фанатиків російської церкви з українською поліцією в лаврі перетворюються на божевільне шоу. Жінка театрально волає, наче її ріжуть або проводять сеанс вигнання диявола. Дешева, огидна вистава, поряд бігають тітушки, закликають чинити опір та викрикують провокативні гасла. Тітушок злякали військові, які разом із поліцією прийшли помолитись. Прибічники УПЦ МП 20 квітня намагалися перешкоджати роботі комісії Мінкультури на території Києво-Печерської лаври. За словами речниці поліції Юлії Гердвіліс, епіцентром подій знову став корпус заповідника, вхід до якого напередодні пошкодили парафіяни УПЦ МП, зірвавши печатку міністерства і поламавши захисні ролети. У четвер, в день до цього корпусу, знову прибули представники Мінкульта, аби перевірити стан приміщення і повторно його опечатати. Кілька десятків вірян знову намагалися перешкодити роботі комісії. Деякі парафіяни, зокрема, спробували проникнути в приміщення корпусу. Поліція, яка перебувала поруч, продовжила вживати заходів для забезпечення порядку і недопущення сутичок. Речниця столичної поліції зазначила, що станом на 17:40 комісія Мінкульту завершила роботу і повторно опломбувала приміщення, але правоохоронці продовжують перебувати біля нього, щоб убезпечити від повторних інцидентів. 19 квітня після завершення роботи комісії Міністерства культури група осіб пошкодила захисні ролети та зайшла до приміщення. Порушники, ігноруючи зауваження представників органів правопорядку, влаштували з ними штовханину. Зламала захисні ролети та двері вище зазначеної будівлі, після чого протиправно проникнуло в приміщення. У середу правоохоронці затримали 4 активних учасників хуліганських дій на території Києво-Печерської лаври, 2 чоловіків і 2 жінок. Їм оголошено підозру, вони визнали, що діяли за наказом владики Павла. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!